ніколи не повірю в те, що у людини, у військовослужбовця немає віри. Якщо це не є віра в Бога, то це є віра навіть, бодай, у краще. Але абсолютно невіруючих людей на фронті не існує. Веніїл – військовий священник. Учора опікувався духовними проблемами бійців-ракетників, сьогодні відновлює свої духовні сили з пензликом у руках, пише лік-архистратига Михаїла. Дуже подобається насправді мені ця річ, але, власне, іконопис. Але в силу посадових обов'язків і практичної відсутності часу я цим не займаюся. Іконопис – це насамперед спокій, той релакс, який допомагає розслабитися, який допомагає забути про ті реалії, які нас чекають за стінами лаври. Розробники майстер-класу ізотерапія «Ікона як мистецтво, віра і життя» наголошують, мистецтво здатне лікувати душевні травми. Перед тим, як писати, я зробила опитування і минулого разу, і сьогодні, і майже в 90% вперше тримають пензель в руках, і виходить справжнє диво, справді в роботах ми це можемо побачити. Майстер-клас з ізотерапії проходить у рамках 7-денного тренінгу для капеланів. Військові священники відвідують театри, музеї, церкви, приймають участь у богослужіннях. У заповіднику Києво-Печерська лавра хочуть, аби курси духовного відновлення пройшли якомога більше військовослужбовців. Відновити духовні сили наших воїнів, людей, хто постраждав від війни. Саме лавра може виступити місцем такого духовного відновлення. Метою програми є таке внутрішнє перезавантаження тих людей, які потрапляють сюди. Практику духовного перезавантаження для військовослужбовців урядовці планують запровадити й в інших історико-культурних заповідниках та культурних центрах держави. Однозначно Міністерство культури і інформаційної політики вітає таку ініціативу Національного заповідника Києво-Печерська лавра, оскільки зараз на часі актуально все те, що сприяє нашій силі, нашій обороні. Бо обороноздатність – це не тільки зброя. Обороноздатність – це насамперед внутрішнє переконання, внутрішній дух і віра. І тільки з цим всередині можна застосовувати зброю і перемагати. Роман Барашев, Василь Дендін, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».